Цей центр реагування стає фактично ядром захисту, кіберзахисту нашої країни. Цей центр не просто спостерігає за розвитком кіберінцидентів, за розвитком кібератак тощо, а він на ранніх стадіях їх виявляє і забезпечує їх швидку локалізацію. За протоколами, затвердженими Національним центром кібербезпеки, центр реагування підтягує необхідні ресурси в залежності від масштабів кіберагресії, кібератаки або Державної служби спецзв'язку і захисту інформації, або додатково кіберпідрозділи Служби безпеки або кіберпідрозділи Національної поліції. Тобто, фактично, це координуюче і управляюче ядро, яке не тільки може блокувати розвиток кіберінциденту, але і проводити в мережах розвідку і виявляти небезпечні програми, шкідливі віруси ще до того, як вони починають активно діяти. Більше того, на базі центру є навчальні підрозділи, які забезпечують підготовку кадрів як для Служби безпеки, так і для Національної поліції. Хочу підкреслити, що для побудови центру використовуються найкращі технології кіберзахисту, які є в світі. Центр, який побудований в Україні, який побудував ДСЗІ, він буде співпрацювати з аналогічними центрами країн НАТО, в першу чергу. І взаємодіючи з ними, значно покращується якість реагування на кіберінцидент за рахунок обміну інформації, за рахунок підтягування потужних обчислених машин і ресурсів. Тобто все це дає можливість і інформувати наших колег, і використовувати інформацію від наших колег в фактично онлайн-режимі. Ті, хто створюють кіберзагрози, вони значно покращують свої технології. І, безумовно, для кіберзахисту також треба безперервно покращувати технології. Коли сказати, що створили центр і все вже, да, захистили Україну, це і неправда. Ну, давайте чесно говорити. Це перший дуже важливий крок, потужний крок. Але це тільки ядро, навколо якого повинна створюватись потужна інфраструктура.